У холі Закарпатської облдержадміністрації в останній день робочого тижня панувала творча атмосфера. Створили її учасники всеукраїнського конкурсу живопису «Срібний мольберт». Саме тут вони виконували третє заключне завдання конкурсу – намалювати портрет. Третій конкурсний день. Завдання перед учасниками стоїть написати портрет. Для цього ми підготували їм сюрприз – 8 натурників, багатонаціональний склад, дуже колоритні і гарні особистості. Написання портрету, зі слів самих учасників, не викликає у них труднощів. Адже це один із фундаментів на шляху до визнання хорошого художника. Приємною несподіванкою для студентів стали натурники різних національностей. Мабуть, одне з найлегших, тому що це завжди в нас в академії. Тобто ми кожен день майже малюємо портрет або натуру. Тобто це ближче усього. І тобто є натура, і ти вже від неї відштовхуєшся і просто робиш. Ми гадали, може нам дзеркала поставлять усім, 51 дзеркало, будемо малювати себе. Або, може, журі посадять, ми думали. Ось, але вони чоловіки солідні, навряд чи вони будуть сидіти 6 годин. От гадали, і потім так хтось промовився з організаторів, що будуть різні національності. Ну, ми так вже так передивились роботи, там великих художників, хто працював. Ну, і так, не прогадали, звичайно. Перед тим, як приступити до роботи, відбулось жеребкування, яке й визначило, кому якого натурника потрібно зобразити на полотні. І це тільки один із багатьох сюрпризів конкурсу, від якого учасники мають тільки приємні враження та високу оцінку. На цьому конкурсі я вперше, і взагалі на Закарпатті я вперше, саме в Ужгороді вперше. І рівень конкурсу, взагалі організація, мені дуже сподобались. Чудове ставлення до учасників, чудові умови і дуже цікава програма, насичена, різноманітна. Рівень надзвичайно високий. Дуже подобається організація на найвищому рівні, в мене тільки позитивні емоції. Усі роботи юних художників, а їх за результатами конкурсу буде 153 картини, отримають друге дихання в спеціально створеному каталозі, який отримають всі, хто брав безпосередню участь у конкурсі. Цей каталог розішлють у школи живопису як України, так і за кордоном.